Вітаю усіх, хто нас дивиться. Будівництво ГЕС на Дністрі, економічна вигода і екологічні ризики. Про це говоримо у сьогоднішньому нашому ефірі. У нас в двох студіях представники громадських екологічних організацій і, в першу чергу, науковці, з якими ми будемо з'ясовувати, власне, це питання, будемо обговорювати. Власне, чому постало це питання будівництво ГЕС на Дністрі? У вересні 2015 року компанія «Укргідроенерго» представила проект будівництва на територіях Тернопільської, Івано-Франківської і Чернівецької областей низки гідроелектростанцій. І в результаті цього року вже постало питання, що області повинні приймати рішення. Будують вони ці ГЕС у себе на Дністрі чи ні? І ми були свідками того, що не однозначно в Тернопільській області відреагували громадські організації, потім ми подивимося про цей сюжет, але зараз я би хотів коротко звернутися до науковців, які нам зможуть сказати з технічної точки зору, наскільки це на сьогодні важливо і вигідно, якщо вже є якісь попередні підрахунки. Я би хотів сказати, що все-таки пропонується потужність досить велика. Пропонується потужність 6 гідроелектростанцій 390 мегаватт. Ну, що таке 390 мегаватт? Це досить багато. Приблизно найменший енергоблок атомної станції – це Рівненська АЕС, це є 400 мегаватт. В нас, наприклад, тобто це дорівнює роботі одного блоку атомної станції, але відмінність в тому, що блок атомної станції, він працює, скажімо, цілодобово, він видає 400 мегаватт. Якщо говорити про гідроелектростанцію, то за відсутності води, достатньої кількості води, особливо коли посуха, він може виробляти в 10 разів менше, навіть більше. Тобто стабільності важко буде добитися, щоб було постійно 390 мегаватт, так? Це безумовно, цього ніколи не буде, 390. Це він може давати 390 мегаватт в години пік, наприклад. Тобто в ранковий пік, вечірній пік, тобто це десь 2 години зранку, 2 години ввечері. Ну, якщо буде повінь, буде досить багато води, то це може бути і цілодобово. Гаразд. Давайте, дякую за от таку коротку відну технічну. Це для того, щоб наші глядачі зрозуміли, ну, яка користь, так мовити, економічно-енергетична буде і які можливості ми матимемо, якщо збудуємо цей каскад гідроелектростанцій. Тепер я пропоную також коротко розповісти, власне, що таке на сьогодні для території цих трьох областей, і, зокрема, Дністровський каньйон для Тернопільської області, для того, щоб ми зрозуміли, що таке Дністер. Бо в більшості ми знаємо національний парк, сплав. Тобто ми знаємо якісь такі певні речі, але, напевно, не до кінця кожен розуміє, яка цінність Дністра. Давайте тоді, яка цінність Дністра? Якщо коротенько охарактеризувати цінність Дністровської долини, то перш за все необхідно сказати про те, що сам по собі каньйон чи каньйоноподібна долина Дністра – це є вже природна унікальність. Такого каньйону ми не бачимо ні до Тернопільської області, ні після Тернопільської області. Тобто тут він представлений найцікавіше. Це раз. Раз є каньйоноподібна долина, то ця долина наповнена чи насичена відповідною рослинністю і тваринним світом. В межах Дністровської долини ще польські вчені в 1929 році, такий відомий польський геоботанік Вацлав Гаєвський, виділив 13 дністровських стінок. Це майже вертикальні відслонення, на яких приурочена теплолюбива, сухостійка рослинність Дністровської долини. Ця рослинність, цій рослинності сприяють мікрокліматичні умови Дністра. Тут мікрокліматичні умови навіть ближчі до субтропічного клімату, ніж там, скажімо, до помірного клімату. Тобто температура в погожий день в долині Дністра приблизно на 6 градусів вище, ніж на зовні, за межами цієї долини.
Тут знаходиться понад 1000 видів вищих судинних рослин, близько понад 200 видів так званих реліктових, тобто нехарактерних для нашої території. Ну і ми повинні сказати про те, що ландшафти Дністровської долини теж унікальні, тому що ось ця сухолюбива наскельно-степова рослинність, вона, власне, приурочена в межах цих ландшафтів. І такої краси, і такого різноманіття біотичного і ландшафтного ми фактично не маємо. Якщо взяти нашу Тернопільську область, 61% території розорано, орні землі. Ми говоримо про програми туристичні, рекреаційні, там, відпочинкові і таке інші, тури різноманітні. Ну, ніхто не поїде дивитися на орні землі, то в першу чергу. Залишається 3 чи 4 таких мікро-невеличких райони, які є у них. Кременецькі гори, Товтровий Кряж, Береженське Горбогір'я і Дністровська долина. Ми кажемо, що Тернопілля – це є край каньйонів, бо не лише Дністровський, а й допливи мають свої каньйони, які впадають в Дністер. Це край, фактично, печер. Ми маємо понад 100 печер у межах, знову ж таки, того самого Подністров'я. І це край замків. Ось, якщо ми знищимо цей каньйон… То ми знищимо одну з родзинок… Ну, якщо так образно, одну з родзинок, яка представляє сьогодні Тернопільську область не тільки в рамках України, а й в рамках світу. І ще одне треба зауважити, що Дністровський каньйон входить в 7 чи в 9 найцінніших природних пам'яток України. Чи 9 оцих чудес України. Володимир Петрович абсолютно правий, але тут варто доповнити унікальність не тільки для України чи нашого краю, а унікальність світового. Справа вся в тому, що в кінці 90-х років професор Нево на міжнародному рівні провів такі дослідження і перший відкрив таке унікальне місце в Ізраїлі біля Хайфи, де є південно-східний і північно-західний схили. І ось зустрічається південно-східна субтропічна і тропічна флора і фауна, і північно-західна, як ми її називаємо, голарктична або та, що після льодовика виникла. І ось вони на цьому стику дають вибух рослинного тваринного світу, і він назвав такі місця еволюційними каньйонами. Отже, це є місця, де відбувається сьогодні еволюційний процес або раптом розвиток природних ландшафтів рослинного і тваринного світу загалом. Тому таких перлин професор Нево нарахував у світі не більше 27, наскільки я знайомий з його. І в тому числі таких розглядається 3 або 4 місця в Україні. Всього-навсього. Отже, це є надбання не тільки нашої держави і нашої нації, це є надбання природних комплексів, природного груповання, яке має значення в еволюції природи Землі. Тому на цю ситуацію, яку ми зараз обговорюємо, очевидно, прийде час, відреагує світова біологічна, екологічна і наукова спільнота, яка володіє. Вони просто ще, може, не мають цієї інформації. Вони не мають конкретних документів, бо в нас це поки що дискусія. Коли це вже будуть конкретні рішення на державному рівні чи на місцевому, тоді, зрозуміло, вони свій експертний висновок дадуть. І ще один аспект. Ми говоримо про те, що формується в рамках природоохоронної і заповідних територій так званий Балтійсько-Чорноморський природний коридор, екокоридор. І ось якщо ми цей коридор розірвемо, він починається в Прибалтиці, потім Біловежська пуща, Польща, заповідники Рівненської області, Тернопільщина і потім Дунайські плавні, відомий нам біосферний заповідник. Вони мають бути в перспективі об'єднані як єдиний такий зелений коридор від Балтики до Чорного моря. Якщо ми його антропічними впливами і будівництвами десь розірвемо, то зрозуміло питання, він не буде функціонувати як єдиний такий екологічний комплекс, який Європа розглядає як екологічну одиницю на сході ось європейського континенту. Наступний, на жаль, є дуже далеко, аж на Дніпрі. Тому ось такі підходи міжнародного рівня, вони також викликають стурбованість можливою загрозою будівництва цих гідрооб'єктів. Гаразд, але власне будівництво, ми згадали, що є певна економічна вигода, вона так приблизно підрахована. Але є і інші аспекти, які, власне, штовхають все ж таки до обговорення і дискусії цього питання. Представники влади говорять про те, що там могли би, власне, коли збудовані були би гідроелектростанції, ми мали би, ну,
прихід своїх інвестицій, мали би свою електроенергію і так далі. Ну, детально я зараз пропоную дати коментар пана Івана Крицика, заступника голови обласної державної адміністрації, щоб ми ознайомилися з позицією влади. Розбудова інфраструктури – це створення нових робочих місць, це інвестиції в економіку області, це може бути розбудова самих населених пунктів, які безпосередньо знаходяться поближче до гідростанцій. Ми сьогодні бачимо, що в Чернівецькій області побудоване ціле містечко Новодністровськ, дякуючи двом ГЕСам, які побудовані були в цьому регіоні. Ми багато говоримо, інвестицій немає, їх потрібно. Регіон, побудувавши, набрав би зовсім іншого статусу. От. Я, як державний службовець, я не можу, скажімо, йти проти громади, але з другої сторони, як державний службовець, я розумію, що впровадження, введення інвестицій в нашу економіку області надзвичайно вкрай потрібно. Ми сьогодні її не маємо і нам потрібно, і дай Боже, щоб об'єктивно розібралися фахівці, депутати, вивчили це все питання. І якщо воно не буде суперечити, не буде лишнім тягарем для громади, то дай Боже побудувати таку ГЕС. До речі, будівництво каскаду цих ГЕС передбачає і передбачений надлишковий об'єм для сточних вод, паводкових вод, передбачає, проєктом передбачено 147 мільйонів кубічних метрів води розмістити у випадку, якщо паводка. Тобто тут є і дуже велике значення і для захисту території нашої області і сусідніх областей від можливих підтоплень під час паводків. Отже, давайте прокоментуємо цей аспект, який стосується, бо це теж важливо, паводки. Ми пам'ятаємо 2008 рік, ми пам'ятаємо наслідки, ми пам'ятаємо, як люди це сприйняли і скільки втрат було для людей, і яке це велике навантаження, скажімо, для державного бюджету. Але мене цікавить ваша думка, як науковців, експертів в цій галузі. Будь ласка. Якщо дозволите, умовний, я підкреслюю цей термін, умовний позитив. В багатьох країнах світу від будівництва таких станцій і є. 90% енергії отримує Норвегія, при тому всьому, що це одна з передових країн світу за видобутком газу і нафти, особливо газу. 86% Бразилії, яка має дуже велику і серйозну індустрію біоетанолу і біогазу. Десь біля 60% гідроенергетичної забезпечення має Канада. Відповідно, десь більше 40% Росія, ну і так далі. Японія і багато країн світу. Вони будували ці станції з одного боку для енергетики і соціального розвитку, і з іншого боку будували тоді, коли вони стикнулися з проблемою регулювання водостоку, тобто боротьбою з повеневими причинами, і з другого боку акумуляцією води, коли її не вистачає. Ми є свідками ситуації, що в Дністрі цього року рівень води зменшився на 7,5 метрів, починаючи з 2011 року. Ну, це явище розпочиналося ще в 2009 році, але в 2011 році воно вже було яскраво вираженим. І цього року, в 2015 році, була катастрофічна ситуація з наводненням Дністра. Є ідеї і деякі прорахунки про будівництво таких гідроакумулюючих об'єктів в Карпатських річках. Ну, ми знаємо, що Теребровіцька ГЕС працює ще з 1967 чи 68 року. Тому якісь моменти позитиву, коли треба було регулювати, в тих країнах є. Звичайно, вони не обійшлися без негативу. Я так розумію, що ми про нього будемо говорити пізніше. Але я боюся того, що в умовах зневоднення, в тому числі Дністра, нам таки прийдеться будувати, можливо, не 6, можливо, 2, можливо, 1, можливо, 5. Немає ні техніко-економічного, ні екологічного обґрунтування, гідроакумулюючи ось такі системи. Звичайно, нема сенсу їх не використати для виробництва електроенергії, коли скидається надлишок води. Для того, щоб зарегулювати річку раз, і, по-друге, ось регулювати водостік. Хоча, звичайно, зарегульована річка, це порівняно з її природним станом, це десятки, сотні разів
більш деградована екосистема, ніж її природний стан. Але інколи, при певних ситуаціях, на жаль, є тенденція, що така ситуація може скластися і з Дністром, і не тільки з Дністром в Україні, можливо, що нас об'єктивна реальність заставить ці речі робити. Тому тут залишається питання, з одного боку, ми свідомі негативних наслідків, і чи треба спішити будувати саме тих 6 станцій, які рекомендуються, чи треба ще зачекати, прорахувати, добре ці всі речі зробити. В яких місцях щоб, будувати? І в яких місцях, щоб менше затопити і в той же час соціальну сферу розвинути і отримати позитив, в тому числі економічний. Тут елементарно треба не емоційні заяви прихильників чи противників, а треба свідомий, глибокий розрахунок з рахуванням міжнародного досвіду, принаймні тих країн, ось про які йшлося. Ну, ми і для того зібралися, щоб спокійно, аргументовано про все поговорити, але все ж таки емоційна реакція громадськості, екологічної, туристичної, негативна. Була, і вона негативна. Так. Особливо ми це побачили, коли там якраз 4 січня там питання мало розглядатися на сесії обласної ради, і під обласною радою люди пікетували і прийшли на сесію. І, власне, для того, щоб зрозуміти їхню позицію, я пропоную зараз переглянути цей сюжет, а потім ми продовжимо нашу розмову. Борис Гора відомий у широких колах як поціновувач екстремальних сплавів і активний модератор розвитку туризму в області. Він один із небагатьох, хто знає кожен куточок краю. Нині Борис в новому амплуа – швейцар в адміністрації, який не лише вічливо усміхається, бажаючи усім доброго дня, а й кожному при вході роздає інформаційні агітки про лобіювання чиновниками забудови Дністра. Ніяких думок, ніяких розмов, ніяких проєктів, ніяких клюєвих і нікого тайби. Полюбе. Ми збережемо для себе, для вас, для отих от дітей маленьких і для всіх решт. Дністровський каньйон ніякої забудови там не буде. Забудьте це навіть. Нагадаємо, каскад із 6 гідроелектростанцій на річці Дністер декларує ПАТ «Укргідропроект». Будівництво споруд охоплює понад 220 кілометрів на території 3 областей – Івано-Франківської, Чернівецької та Тернопільської. Екологи занепокоєні, адже таким чином руйнується гідросфера і треба втручатися в національний заповідник «Дністровський каньйон». А отже, слід очікувати масштабних наслідків. Планується збудувати 5 греблевих ГЕС з повним перекриттям русла. Тобто русло Дністра перегорожується дамбою, встановлюються гідроагрегати, які вироблятимуть гідроелектроенергію. Утворюється водосховище на Дністрі, 5 водосховищ. Всі ці 5 ГЕС греблевого типу окреслені місця їхнього будівництва в межах нашої Тернопільської області. 6 ГЕС дериваційного типу. Вона на території начебто Івано-Франківської області. Це той згін Дністра, меандр Дністра біля сіл Раковець, Незвисько. Там планується перехопити сток річки трубою. Аналогічний гідропроект діє на Дніпрі. В результаті найбільша річка України зараз у екологічно несприятливій ситуації. Плюс особливої економічної вигоди проект не дає. Наразі Дністер залишається унікальним природним явищем, який максимально наближений до первинного стану, а отже є цінним. Тим паче на Дністрі вже є кілька штучних втручань, які несуть великі навантаження. До території національного парку ввійшли особливо цінні землі долини Дністра, які не мають аналогів в світі. Ну, власне, це наша спадщина, це заповідний об'єкт найвищого рівня, національного рівня. І будь-яка діяльність, будь-яке будівництво, яке порушує режим національного парку, а в даному випадку порушується стан річкової долини Дністра, яка перебуває в наближеному до природному стану, скажімо так. Окремі ділянки збереглися в природному стані, от вони війшли в заповідну зону. Але на будь-якій зоні національного парку і на зоні заповідній, де нічого не можна робити, навіть туристичні акції проводять. На території зони рекреації і регульованої стаціонарної, і на території господарської зони будівництво такого об'єкту воно порушить стан річкової долини. Дністер перетвориться із живої річки, бігучої, в якої яка спроможна до самоочищення, до самовідтворення, до збереження екосистеми в цілісному вигляді, перетвориться на каскад ставків, в яких ця спроможність річки до природного життя, до самоочищення, до самовідтворення, до підтримання біологічного і ландшафтного різноманіття буде втрачена. Сплави на Дністрі – візитна картка для туристів. Відтак, неприпустимо сьогодні втратити напрацьоване, адже із забудовою про туристичну привабливість можна забути.
Дністер насправді зараз тільки став на шлях розвитку і якогось спрямування до якогось рівня. І може бути це може бути просто мека туризму для Тернопільщини і для Західної України загалом на рівні Карпат. Якщо збудувати ГЕСи, то я думаю, з того залишиться відсотків тільки 10. Якби. Тобто якийсь туризм залишиться, річка десь буде текти. Але найцікавіші місця, от вони планують будувати в національних парках, будуть зруйновані, засмерджені, зруйновані самими будівництвами раз, стоячою водою два. Відповідно, на тих ділянках туризм точно вмре. І це в основному якраз найцікавіші шматки Дністра. За годину в холі адміністрації голці ніде впасти. Активісти підтягуються звідусіль. Понад 10 громадських організацій підтримують один одного. Очевидно, люди не хочуть будь-яких втручань у природу. З однієї причини – навіщо? Як і в кожній проблемі, завжди існує дві сторони медалі. З однієї сторони, це інвестиція в область, це електроенергія, та якби від ГЕС, але з іншої сторони, насправді проблема зовсім гірша, значно більше мінусів, ніж плюсів. Перший мінус – це дуже значний, дуже важливий мінус – це екологія. Буде катастрофічні наслідки для екології. Особливо знаючи наші реалії, як будують ГЕС, з якими стандартами, як їх використовують в Україні, це буде катастрофа. І друга такий важливий напрямок туризму в Тернопільській області, на якій ще область старається розвивати, то він буде вбитий, принаймні в південній частині, де відбуваються численні сплави чи відпочинок на Дністрі. Просто це неприпустимо насправді. Потрібно розвивати інші альтернативні види енергії. Це є енергія сонця, енергія вітру. Потрібно сюди гроші вкладати, яка є екологічно чистою. А ГЕС – це вже пережиток минулого. Зараз я звертаюся до гостей в іншій студії у нас, зокрема до пана Олександра Філя, який представляє громадськість екологів. Скажіть, будь ласка, за яких умов ви, як представник екологічної організації, змогли би погодитися на будівництво цього каскаду ГЕС на Дністрі? Відповідь пряма. Ні за яких умов. Значить, в світі склалися певні цінності, які є непереможними. Це збереження довкілля і особливо питних водних ресурсів. Я мушу сказати, що Україна відноситься до країн з недостатньо забезпеченою питними водними ресурсами. Вчені підтвердили, що якщо побудується ГЕС, то якість води не буде відповідати стану питним. Це по-перше. По-друге, я вже тривалий час вивчаю, що робиться в світі. Ні один із проєктів подібних енергетики не тягне за собою руйнацію унікальних природних комплексів, тим більш унікальних природних комплексів. І ще саме головне, от нас загнали відразу в лузу, ніби гідроенергетика для нашого краю не має альтернативи. А це взагалі, чи є енергетична доцільність? Я вважаю, що немає енергетичної доцільності будівництва цих ГЕС, які принесуть дуже багато негативних наслідків, про які я скажу. От попередній виступаючий сказав, у нас є от вчений, він скаже, що у нас потенційна потужність запасів відновлювальної енергетики в багато разів переважає ту енергію, яку можна здобути за рахунок будівництва ГЕС, яка не буде руйнувати довкілля, а принесе тільки добробут. І це так само робочі місця. Розумієте, є цінності, через які вже не можна переступати. Ніхто не згадує, що от нещодавно відбувся дуже відомий екологічний форум всесвітній в Парижі, де зібрались вперше вся цивілізація, 192 керівника країн світу, і затвердили, що зараз намір цивілізації не руйнувати довкілля, а відновлювати довкілля. Оланд, французький президент, сказав чітко, це останній шанс цивілізації вижити. Оцей проєкт – це мікропроєкт в тому світі, але ж він підтверджує тільки руйнацію. Цього не можна допустити. Дякую. І тепер я звертаюся до науковців, які технічну сторону нам можуть пояснити. Чи можливо на сьогодні, чи є технології, які дозволяють будувати, скажімо, гідроелектростанції, які б давали тих 390 мегаватт, але
щоб було якомога менше нанесено шкоди довкіллю. От є якісь технології, які це які дають можливість? Будь ласка. Я би хотів зазначити, що є технології. На сьогоднішній день є так звана мала гідроенергетика. Тобто мова йде про малі гідроелектростанції на тих, на менших річках, наприклад, на тих річках, які впадають в Дністер, і які впадають також інші річки. Тобто це потужності до 200 кВт, до 1000 кВт і до 10 000 кВт. От такі малі гідроелектростанції можна будувати. Є дуже багато місць. Це є історично. Тобто тому, що раніше завжди на річках, це в довоєнний період, ну і 50-ті, 40-ві роки, там були водяні млини. В Тернопільській області було приблизно 700 водяних млинів. І там, де були водяні млини, всюди можна спорудити малі гідроелектростанції. Ну, це невеликі потужності, але в цілому це буде, скажімо, безпечніше, воно не буде екологічно шкодити, тому що воно раніше працювало, раніше екологія була на набагато кращому стані, ніж на сьогоднішній день. І ми якраз цим і займаємося по Тернопільській області, по сусідніх областях. Ясно. Ну і економічна вигода від цього, економічно-енергетична вигода від цього є, так? Звичайно. Не менше. Не менше, звичайно. Будь ласка. Тут, мабуть, я абсолютно кореспондуюся з цією думкою. Коли ми згадували досвід світовий, то навіть я зустрічав такі оцінки, що екологічні наслідки менші, коли навіть 30 мегаватт, але далеко не 300. Бо коли ми будуємо величезне водосховище, ну, ми маємо бути свідомі того, що коли ми формуємо в природі якусь екосистему, то вона народжується, потім вона розвивається, потім вона дістається стадії максимальної зрілості, потім вона помирає і на її місце народжується щось нове. Так само, як будь-яка клітина і будь-який організм. Ми інколи цього не уявляємо, ми собі кореспондуємо на свій рівень, але разом з тим в природі так є, загальні закони. Так ось, коли ми маємо таке велике водосховище від 10 до 40 кубічних кілометрів, то воно формується від 25 до 50 років. І протягом цього часу воно буде гнити, буде цвітіння води, буде накопичення органічних речовин. Тобто ми створимо нову особливо екологічну проблему. Особливо азоту і фосфору. Ми створюємо екологічну проблему в тому водосховищі. Швидкість току води 0,3-0,5 метрів за секунду. А коли скидаємо воду, то там швидкість зразу стає 3, 12, інколи 16 метрів на секунду. Отже, там повільно, а тут дуже швидко. Яка екосистема річки такого витримає, жоден науковець пояснити цього не може. Плюс ті рослини, тварини, які живуть в тій, умовно кажучи, ямі з водою, бо то водосховище є ямою з водою, а потім в пересохлій річці після греблі, також це далеко не однорідна система, тому вона розбалансована. Є таке поняття в екології – розбалансування. Якість води, зрозуміло, є ніякою. Водосховище є накопичення різного роду токсичних речовин, починаючи з важких металів, нафтопродуктів, закінчуючи продуктами цвітіння. Ось того, що ми бачимо в Тернопільському ставі влітку, липень-серпень. На жаль, це обов'язково буде, тому що досвід показує, 60 років в Дніпровському водосховищі після Дніпрогесу було гниття і цвітіння води. І тільки на 70-80-му році в ряди годи певною мірою Дніпровське водосховище хоча б трошки вийшов на якийсь рік. Київське водосховище дотепер знаходиться в стані деградації. І ми вже в 2009 році взимку бачили, як там загинула вся риба. Це були сотні тисяч тонн риби. Таке саме чекає, зрозуміло, питання Дністровське водосховище майбутнє, якщо вони будуть більше, ніж 10 кубічних кілометрів кожне. Тому будь-які великі водосховища – це деградації і втрата якості води. Я абсолютно кореспондуюся з думкою Олександра Григоровича про те, що вона питного значення вже ніякого не буде мати. Вона може не мати навіть поливного значення і навіть не може мати побутово-господарського значення ця вода. Якусь кількість десятків років, це знову десятків років. Ми втрачаємо рекреацію.
Ми втрачаємо, зрозуміло, тобі різноманіття, ті аборигенні види, які там були. До нас приходять види субтропічні, так звані екстремофіли, тобто екстремальні, які витримують екстремальні умови середовища, гниття, цвітіння, низької кислотності, низької рівня кисню, які також гинуть. І отримуємо результат впливу на здоров'я людини. Тобто ланцюжок екологічних змін, він тягнеться з води до берега, з берега до лісу, з лісу до людей, і потім знову повертається. Бо ніхто ж не відміняв, і ми не відмінимо колобіг всіх явищ природи. Тому зрозуміло питання, що маленькі оці водосховища і маленькі станції, хоча чи вони економічні доцільні, це також питання, так? Ясне питання, що вони з екологічної точки більш прийнятні. Тобто вони не нанесуть такої шкоди, а з іншого боку, ми маленькими станціями вирішимо ту проблему, про яку ви казали, що нас умови, власне, природні на сьогодні можуть змушувати до того, щоб щось таке будувати, якісь сховища, враховуючи... Певною мірою для акумуляції затримування води під час паводків і підживлення річки тоді, коли вона пересихає, якоюсь мірою світова практика показує, що такі речі можна вирішувати. Ну, недавній зовсім проект. Казахстан врятував Сырдарью. Це було в 2008-2013 роках. Завдяки отаким методам? Завдяки перекидки і затримані. Бо ви розумієте, що там абсолютно територія напівпустельна, води там немає, річка зникла в принципі, вона просто розчинилася в пісках. І вони цю річку відновили, і починаючи з програми 1988 року, 15 кілометрів вдалося врятувати Аральського моря, яке практично зникло і пересохло, знову повернулося за рахунок Сырдарьи, 15 кілометрів розширилася територія, затоплена територія Аральського моря, яке далеко ще не повертається в свої береги, скажімо так, сторічної давності, але за рахунок водорегулювання частково ці речі зроблені. Тобто завдяки таким невеликим проектам. Завдяки розумним техніко-економічним проектам, які, звичайно, потребують грошей, звичайно, вони віддачі економічні дадуть за рік, за 2-3. Вони економічну віддачу може себе окупити з років за 10. А затрати, зразу уточнюючи запитання до представників науки технічної, енергетичної. Скажіть, будь ласка, затрати от на такі мікроелектростанції, міні-електростанції, вони більші, ніж на велику станцію? Якщо брати на одиницю потужності, наприклад, на 1 кВт потужності, це, звичайно, витрати, можливо, трошки йдуть більші, але це дуже залежить від конкретних умов. Бо, наприклад, є вже місця, де було, де щось було, наприклад, де вже є гребля готова. Тобто там воно з мінімальними витратами, наприклад, в Тернополі, наприклад, можна спорудити, можна біля Тернополя, в Мишковичах, наприклад. Тобто вже є багато місць, де не треба, де не треба будувати греблю, вона вже готова. Просто ставиться обладнання там за, в цілому за 100 тисяч доларів США. Ну, і не дуже коштовно, не так? Не дуже коштовно ставиться, і можна зразу виробляти електроенергію, тобто дешево. Я хотів би ще один аспект зауважити, якщо можна. Справа в тому, що в нас, в нашій області, а й в інших областях, населені пункти не всі мають очисні споруди. Половина райцентрів фактично не мають очисних споруд. Вони зараз будуються, до речі. Ну, вони будуються, проекти є, так. Але ось ця вода, яка скидається без очистки, зокрема, Чортків скидає без очистки, Борщів має проблему з очисними спорудами, Бережани мають проблему і так далі. Куди вона йде? В Дністер. Якщо Дністер швидкоплинний, значить так, відбувається аерація цих забруднених вод. А уявіть собі, що ці води потрапляють в водосховище. А що таке водосховище? А водосховище – це свого роду сміттєзвалище, тільки в воді. І там акумулюються оці всі забруднюючі речовини. І через деякий час, ось, скажімо, Василь Васильович вів дослідження якості води в нашому Серецькому водосховищі, так, ось Тернопільському. Ми чотири річки. Так, і там фактично вміст забруднюючих речовин в придонних відкладах, він фактично сягає, ну, стократного перевищення, ну, фосфор, норми. Фосфору вміст зріс 16 разів. Це ще пов'язано, мабуть, із фосфорними миючими засобами, так, в першу чергу. Але разом з тим не змивають водою. Мало води, швидкість течії мала, воно осідає і там починає акумулюватися мікроорганізмами, водоростями цими синьо-зеленими. І вона зупиняється, і, будь ласка, користуйтеся тою водою. Це ж отруйна вода. Дякую. Пан Григорій Химич. На сьогоднішній час у нас в Тернопільській області
принципі, є 19 міст під міні-ГЕС. Ну, працюючи з них 12, а 7 вже не в робочому стані. Дійсно, якщо їх ще можна буде використати, відновити, оцінити русло, то, в принципі, як мінімум 7 ми можемо побудувати. Хоча на теперішній час є прорахунки, що порядка 11 можна ще добудувати, навіть на річці серед невеликих гідроелектростанцій, це міні-електростанції. З точки зору технічної перспективи, так, на сьогоднішній день є досить хороші технології, можна досить швидко і не за великі кошти побудувати такі станції, причому не обов'язково, щоб вони були греблевого типу, можна побудувати і станції зовсім нові, другого типу, які будуть забирати частину води, частина води буде проходити просто по руслі річці, так звані станції сифонного типу. Ну, і на сьогоднішній час... Там взагалі нічого не змінювати, так? Ні. Причому там просто кидається труба, так? Так, причому є можливість регулювати рівень для того, щоб, наприклад, якщо поводкова ситуація, то можна в якійсь мірі піднімати, опускати саму сифонну систему для того, щоб мінімізувати ризики роботи самої станції. І навпаки, коли треба більше, наприклад, так ми говорили з Василем Васильовичем, там, рятувати Дністер від висихання, тобто можна буде додавати з інших річок трішки так. Таким методом, так? Ну, на теперішній час... Він дороговартісний оцей сифонний спосіб? Ні, вони не є дороговато. Мирослав Михайлович приблизно сказав вартість такої одної з міні-ГЕС. Причому, ну, це 50 тисяч. Причому більша частина, комплектації можна використовувати українською, не обов'язково брати зарубіжну. Навіть в свій час, коли ми 4 роки тому пропрацьовували міні-ГЕС на Тернопільському ставі, то у нас була досить хороша кооперація з Харківським інститутом і підприємством «Атомаш», здається. «Турбоатом». «Турбоатом», де ми разом з ними розробили досить цікаву турбіну, в якій змінили частково кути атаки для того, щоб підвищити коефіцієнт корисної дії самої турбіни. Десь в середньому від традиційної ми підняли на 20-25%. Ну, коли настільки піднімається коефіцієнт корисної дії, це досить вже хороший продукт. Так що можна використати дійсно наші українські розробки для того, щоб створювати такі станції. І таким чином підтримати нашого українського виробника, про що там говориться, створювати робочі місця і так далі. Що я хотів би ще хвилинку. Є ще одне дуже важливе питання, яке стосується, ми говорили про те, що можуть бути паводки, але саме будівництво може бути пов'язане теж з певним підтопленням цієї території. І можливо, треба буде відселяти людей. Тому я пропоную зараз послухати коментар представника Департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації, власне, директора пана Ореста Сінгалевича. І ми далі продовжимо наше обговорення. По крайній мірі, ті проєктанти, які беруться за роботу, однозначно стверджують, що відселення необхідне буде. Ну, а те, що вони кажуть, в яких межах буде підніматися вода, то десь до рівня затоплення паводком у 2008 році. Зрозуміло, що відселення має бути. Але я думаю, що тут вже громада на стадії роботи цієї комісії, яку створює обласна рада, скаже своє слово. Ми чули, що будуть опитуватися люди і так далі. Ну, я сумніваюся, що хтось побажає відселюватися. Отже, потрібно буде ще, це теж видатки, відселювати, отже, потрібні якісь певні компенсації. Психологічний це так, аспект. І психологічний аспект, це теж дуже важливий, тому що там люди могли прожити 2-3 покоління і просто залишити свою домівку. Це теж певні складні нюанси роботи. Передаю слово пану Олександру Філію. Ви знаєте, ми якось зациклились на той економічній доцільності. Скажіть, а хто порахує
економічні збитки від зникнення десятків видів червонокнижних рослин і тварин, від втрати сотень гектарів гарної орної землі. І так, як ви сказали, що там прожили не 2-3 покоління, там прожили значно більше поколінь. Ці соціальні втрати хто підрахує? І мені як здається, що якщо це порахувати, от той баланс позитива, навіть на арифметичному рівні, і негатива, то потреба будівництва гідроелектростанції відпаде, тому що негатива значно більше. Це руйнація життя людей, середовища великого регіону. Плюсів від того для майбутнього не буде. Ви ж подивіться, ті ГЕС, які побудовані в радянські часи, великі, отак, як сказав наш вчений, та зараз тільки наслідки ми бачимо. Те ж саме буде і з Дністром. Тут це проєкт, який треба прогнозувати наслідки на десятки років наперед. І від цього прогнозу має залежати, чи ми приймемо рішення, чи не приймемо. А якщо врахувати те, що ми вже зараз бачимо, то мені здається однозначно відпаде. Це мені, на мою думку, це просто один із тих диких бізнесових проєктів, таких як в Закарпатті знищили малі річки, загнали їх в труби. От моя думка така. Гаразд, дякую. Ми ще порівнювали з вами от Дніпровський каскад і ймовірний Дністровський каскад. Ну і пригадаємо роман Олеся Гончара в 60-ті роки, який був написаний «Собор», де він застерігає людство і людей, зрештою, від ось таких непродуманих рішень, в тому числі екологічних рішень. Це ще було в 60-ті роки, коли ці питання, можливо, були не актуальні. Але вже ми бачили негаразди, які пов'язані були з водосховищами, з цвітінням води, з відповідними наслідками цього цвітіння і так далі, і так далі. І тому мені здається, що ми через півстоліття мали би врахувати цей досвід і зовсім неприхильно ставитися до цього проєкту. Тому що проєкт будівництва – це зрозуміло, що це робота певних відомств і організацій. Але що буде потім? От на сьогоднішній день Дніпровські гідроелектростанції, греблі, які були збудовані, їх термін експлуатації фактично завершується. Що з ними робити? Підривати, укріпляти, будувати інші – це колосальні затрати. Це ми відтермінували на 40-50 років певні проблеми, ці проблеми на сьогоднішній день стають ще актуальніші. Які потім, якщо ми збудуємо, то теж ті самі проблеми через 50 років. Що коли розробляються такі проекти, ну хоча і другі проекти, обов'язково треба враховувати всі ризики і багато аспектів, причому вони чітко поділені, наприклад, на економічну складову, екологічну складову, соціальну складову, енергетичну, аспект безпеки. І коли повністю прорахувати сьогодні вже і вказали кожну складову, тут якраз тоді і інтегровано можна буде визначити, наскільки доцільність такого проєкту. Гаразд, а підрахована енергетична якась за аналогіями доцільність, тобто він загалом в системі енергоощадності, енергоприбутку для України, для області, він щось дає цей проєкт? Ну, в принципі, якщо брати на сьогоднішній час використання електроенергії в Тернопільській області, то ми використовуємо десь 1,3 в рік, 1,3 мільярда кіловат-годин. Справа в тому, що так як Тернопільська область майже не має своїх генеруючих можливостей, то ми отримуємо електроенергію з різних джерел. Якщо брати наші гідроакумулюючі міні-ГЕС, то частинка десь коливається в районі 1% від загальної потреби. А коли засухи бувають по-різному, там отримуємо електроенергію, то воно ще набагато зменшується. Якщо врахувати те, що прогнозується 360 або 390 мегаватт, ну, але це прогнозована частина, коли іменно вже теоретична, коли буде практична частина, вона може зменшитись 3, 4, а то й 5 разів. І сказати, що вона, ну, в якійсь мірі вона може вплинути на енергетичну безпеку Тернопільської області. Ну, в межах України це дуже буде малесенький відсоток.
Хоча, знову ж таки, тут треба підходити комплексно і роздивлятись і другі варіанти з точки зору альтернативних джерел енергії, які можна використати. Причому один з таких джерел у нас на теперішній час є досить величезна проблема з твердими побутовими відходами. Можна і в цьому аспекті попрацювати для того, щоб створити електростанції частково на твердих побутових відходах для того, щоб зменшити накопичення цих і сертифікованих, і несертифікованих звалищ. Продовжуючи цю тему, давайте перерахуємо. Справді, хвилинку. Від чого ми ще, за якими засобами можемо справді отримувати джерело енергії? Ми сказали міні-ГЕС, так? Є. Тепер тверді побутові відходи. А вітрова електроенергетика в нас може бути розвинута на Тернопільщині? На сьогоднішній час в нас навіть є розроблена проєктна пропозиція, досить велика, з точки зору впровадження вітрових станцій. Причому вона одні з місць, можу сказати, що це Бережанський район, Козівський район, Підгація і район міста Тернополя. Є розроблена проєктна пропозиція, де можна... Причому вже прораховані можливі місця для встановлення якраз таких вітрогенераторів. З точки зору сонячної, саме доцільно якраз використовувати східно-південну частину нашої області, де саме більше є сонячної енергії або сонячної радіації на ту частину. Крім цього, знову ж таки, можна використовувати біомасу, торфи, відходи лісу. Саме цікаво є така проєктна пропозиція виготовлення брикетів, палетів і гранул. Справа в тому, що досить багато навіть установ і підприємств, і приватних будинків переходять на, з точки зору на біомасу, на котли твердопаливні і котли. Якраз тут можна використовувати, тому що котли ставлять, але потім отримати для них паливо, на теперішній час в якійсь мірі це є досить проблематично. Якщо розвинути цей напрямок, теж будуть робочі місця, і це практично, в якійсь мірі заміна вугілля. А у нас таких відходів є багато, з яких можна робити. Причому і з зернових можна, і з відходів деревини. Є технології, які за кордону привезені. У нас, наприклад, таке дерево, як верба, дуже швидко росте. Є високоенергетична верба. І навіть в нас верба. В Україні є вже підприємство, де просто садять вербу, вона швидко виростає і зрізають. Це і... дуже енергоємкий продукт. Тобто він дає можливість і таким способом. Це відновлювальна природна енергія, яку легко видобути. Тобто джерел у нас є енергії, можливостей багато. Тут є, правда, одна засторога. Згадували сьогодні Париж півтора місяця тому, оцей екологічний саміт, де чітко розглядається проблема, висунута тією ж Францією ще у 2012 році, зменшення викидів вуглекислого газу на 20% до 2020 року. А всі вуглецеві палива, вони, звичайно, дають вуглекислий газ. Тому зараз і Бельгія виступила ініціатором створення і реалізації технології піролізного спалювання, щоб вуглекислий газ зразу утилізувати, якісь інші продукти, щоб їх не викидати в атмосферу, адже в такому разі прискорюється так званий парниковий ефект. Знову ж, тут виникає питання додаткових витрат на технології утилізації оцих всіх вуглецевих продуктів. Тому, якщо розвивати цей напрямок, то треба дуже добре, знову ж, прораховувати, робити оці технологічні пристрої, бо ми тоді з іншою проблемою стикнемося. Ми то розуміємо, що великий газ полетів в атмосферу, ми його не бачимо. Але, зрештою, в Україні, згідно з Парижем, знову виділена квота. Якщо ми ці квоти, слава Богу, ми їх не добираємо.
Але якщо ми їх доберемо і почнемо перебирати, то будемо платити штрафи міжнародні, оскільки ми підписали всі міжнародні конвенції, і Кіотський протокол колись, і зараз оцю Паризьку угоду, і зобов'язалися брати участь у глобальному процесі зменшення викидів вуглекислого газу. Тому в ці технології вони, звичайно, заберуть нам сміття і заберуть нам те, що в нас під ногами лежить, ніби сьогодні безкоштовно, і дасть нам гроші, але з іншого боку треба також дивитися на екологічні наслідки. Тобто питання якісних технологій. Що в міні-гідроенергетиці, що у біогазовій енергетиці, яка, до речі, на електрику не піде, вона піде на біогаз, але знову ми частково вирішуємо проблему природнього газу, якої у нас так не вистачає. Що у цій паливній енергетиці з нетрадиційних джерел спалювання, до речі, ті самі річки. Світ користується водорослевими технологіями. Ми розробляємо, наприклад, такі технології, коли ви спалюєте з тої самої річки водорослів, ви їх просто, там вони самі ростуть, ви їх забираєте. Але знову ж це вуглецеві джерела енергії. Ось тому альтернативних джерел дуже багато. Інше питання, що треба чітко ось ці технології довести. І знову ж, такі технології в Україні є. Хай не думають глядачі, що Україна тут нічого не розуміє, що ми просто начиталися літератури. В Україні такі технології є. Тут треба дві речі. Перше, щоб держава звернула на них увагу і знайшла інвестора, хай не у вигляді державного бюджету, але у вигляді приватного бізнесу, чи зараз самоврядність громад. Так, і так само на цьому сприяли і науковці, і екологічні громадські рухи, щоб переконувати і ці технології впроваджувати в практику. Адже і технічний університет Тернополі має що запропонувати. Педагогічний університет має що запропонувати з цього прикладу. Просто треба, щоб чи бізнес, чи громади, треба брати, чи держава зацікавилася. Треба брати конкретне місце, в конкретному місці ставити задачі цього року, зробити те-то, там-то і показати, що це реально. Надаємо слово пану Олександру Філю, як представнику екологічної громадськості Тернопільщини. Будь ласка. Ви знаєте, ми маємо інформувати громаду дійсно по тому, що реально можливо. Уже дуже багато технологій, в тому числі і українських, але ж, на жаль, вони не впроваджуються в Україні. І в тому дуже велике значення має позиція влади. На всіх рівнях, обласному, міському, органів місцевого самоврядування. Для цього нашим ефіром інформуємо і громаду, громади тепер новостворені, загалом глядачі і владу теж. Тобто ми зараз це і робимо, ми інформуємо. От дивіться, дуже цікавий приклад з цього. От інститут, вони працюють на високому рівні і впроваджують проєкти, але ж в основному не в нашій області. Тобто треба щось змінити у нас тут всередині. Щоб той науковий продукт, який є востребован у інших, був так само востребован у нас. Я впевнений, якщо таким займатися, у нас в найближчий час будуть і сонячні електростанції, і біогазові комплекси, і заводи, які спалюють сміття. Дякую. Хвилинку. Я хочу сказати ще один такий аспект, бо він важливий. Що Міністерство екології звернулося з листом до Тернопільської, Івано-Франківської, Чернівецької областей і рекомендує владі власне вжити заходів, щоб не допустити будівництво каскаду цих гідроелектростанцій. Власне, чому трошки така, так би мовити, запізніла реакція, може вчасна реакція Міністерства екології, чи чому його зразу цієї реакції не було, коли йшлося про проєкт, який розроблений ще у вересні, я не знаю, але коротко це питання нам пояснить зараз знову ж таки пан Орест Цінгалевич, з яким ми поспілкувалися напередодні. До Міністерства екології звернувся Міжнародний благодійний фонд «Екоправо людина». І як реакція з боку міністерства надійшов лист до обласних державних адміністрацій Івано-Франківської, Тернопільської, Чернівецької. І листом міністерство рекомендує адміністраціям вжити заходи, аби не допустити будівництва каскаду гідроелектростанцій. Мотивація яка? Міністерство. Річ в тім, що на сьогоднішній день в басейні Дністра є
3 національних парки, в тому числі один наш Тернопільський, це Дністровський каньйон. І це будівництво зачіпає території досить серйозно, природні комплекси цих національних парків. А на територіях національних парків і в акваторіях є велика кількість червонокнижних видів рослин, риби. І зрозуміло, що таке будівництво призведе до їх знищення. Міністерство акцентує увагу на те, що Україна, підписавши Бернську конвенцію і ратифікувавши її, взяла на себе серйозні зобов'язання щодо збереження власне таких рідкісних видів флори і фауни. Але крім всього іншого, міністерство звертає увагу дуже серйозно на виконання міжнародних угод України, зокрема угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом, країнами Європейського Союзу, якою чітко передбачено формування так званої смарагдової мережі. А це мережа заповідних територій, площа кожної з яких має бути 10 тисяч гектарів і більше. Власне, до тої смарагдової мережі і належатиме наш Дністровський каньйон. По крайній мірі, вже проведені основні роботи, аби включити його до цієї мережі. Якщо ж буде допущено будівництво ГЕС, то це можна розцінювати як невиконання умов угоди між Україною і Європейським Союзом. А це вже серйозна політика. Крім цього, також згадується угода між Молдовою і Україною щодо збереження басейну Дністра, де також Україна взяла на себе серйозні зобов'язання і політичну відповідальність. Тобто, як бачите, будівництво гідроелектростанції може піти всупереч угодам України з іншими країнами Європи. З цього виходячи, міністерство висловлює досить жорстку негативну позицію стосовно реалізації цієї ідеї. Отже, будь ласка. Варто, мабуть, ще доповнити до того, що сказав Орест Васильович, що фактично громадськість і наукова громадськість, я маю на увазі науково-технічні ради при національних парках, і громадські організації, і активісти громадські висловили своє занепокоєння і висказали своє проти будівництва цих електростанцій. Я думаю, це теж сприяло тому, що Міністерство екології прийняло ось таке рішення. Ну і нарешті хотілося б сказати про те, що ми живемо в умовах екологічної кризи. Ми знаємо, що поглиблювати цю кризу не тільки вже, економічної, так, а й екологічної. Вже немає куди далі, тому що Україна фактично лідер в Європі за складністю екологічної ситуації. Ось. І деякі вчені кажуть, що екологічна криза – це криза людського духу. І ось тут нам треба дуже добре все переосмислити і направити свої зусилля якраз на те, щоб ми, скажімо, ну, цуралися таких речей, як безвідповідальність, як бюрократизм, як волюнтаризм, як інші речі. Тому що по відношенню до природи ми маємо бути відповідальними і виважено до неї ставитися. Гаразд. Давайте помаленьку підбивати підсумки нашої розмови. Почнемо з ГЕС, каскаду ГЕС. Я попрошу режисерів дати відео нам на плазму, власне, там проєкту каскаду цих ГЕС і науковців прокоментувати. Перше, ще раз нагадати його продуктивність, друге, яка там територія була би зайнята. І, ну, тобто, плюси-мінуси. Будь ласка. Будь ласка, давайте. Ну, я тут бачу, що досить це велика територія, великі споруди, тобто напір на електростанції досить високий, там більше як 10 метрів. Ну і в цілому, якщо говорити про економічну точку зору, то в цілому воно буде мати певний ефект, скажімо, для підприємства, для України,
Але для екології, якщо брати, торкатися екології, це нанесе, звичайно, непоправну шкоду. І тому тут треба дуже зважено підійти до цього питання. Будь ласка. З точки зору електричної складової, а точніше енергетики, дійсно, нам енергетичні потужності потрібні, тому що ми наскільки швидко увійшли у 21 століття, що, напевно, в якійсь мірі ми вже можемо ще через кілька років не відчувати, наскільки збільшиться енерговикористання з точки зору і різного роду апаратури, і пристроїв, і енергопідприємств. А крім цього, на сьогоднішній день досить швидко розвивається така галузь, як електромобілі, тому що, знову ж таки, з екологічної точки зору, і не тільки з екологічної, а з точки зору безпеки і мінімізації використання бензину і дизельного палива, зараз багато переходять на електромобілі, причому з точки зору постанови Євросоюзу після 2020 року Євросоюз, якщо автомобіль не є гібридний, який має і бензиновий двигун, і акумулятор електромобіль, практично виїхати в Євросоюз буде неможливо. Так що тут якраз, а це відповідно за собою веде і заправочні станції електричні, а крім цього і електричний обігрів теж в якійсь мірі є альтернатива теплообігріву. Так що тут з точки зору якраз збільшення енергетичного потенціалу потрібно. Споживання нам потужності потрібні. Скажіть, будь ласка, ще останнє таке запитання. Ось побудувати цей каскад ГЕС і розробити оці альтернативні способи джерел енергії і збудувати їх на території Тернопільської області, по фінансах вони рівноцінні чи ні? Ну, по фінансах, звичайно, якщо говорити, то малі ГЕС, вони, звичайно, вони менш затратні в цьому відношенні. Малі ГЕС – це, як правило, малі підприємства цими займаються. Вони шукають інвестиції, це їхня справа, вони їх можуть знайти. Тобто це менш затратний. Ну, і я би хотів також звернути увагу на енергозбереження та енергоефективність. Тобто нам, вроді би, енергія потрібна, так? Але якщо ми не вкладаємо в технології енергоефективності, так, енергозбереження. Так, можна вкладати в енергоефективність, навіть так само електроенергія, заміна освітлення на сучасне енергозберігаюче, заміна там опалення, тобто утеплення будинків і все інше. Тобто зараз вся техніка, яка випускається, там навіть мобільні телефони, комп'ютери, вони споживають набагато менше електроенергії. Вони... Тобто і тут, і підприємствам, і загалом людям, суспільству українському, треба йти вперед в ногу з часом і дбати про енергоощадливість. Підбиваємо підсумки з екологічної точки зору. Наразі той каскад із 6 ГЕС виглядає більш ризикованим, ніж позитивним. В силу оцих всіх причин, які ми говорили, тому він знаходиться, його будівництво, під великим знаком запитання. Разом з тим, повертаюся до думки можливої необхідності регулювання водостоку, яке треба і можна буде вирішувати іншим чином. Чи 6 цих ГЕС потрібні – це вже питання іншого характеру. Можливо, мала гідроенергетика, можливо, акумулюючі, але разом з тим, ну, не бачиться зараз перспективи, щоб ми без цього обійшлися в майбутньому, якщо глобальна кліматична ситуація буде розвиватися так, як вона розвивається. Тому що цей досвід вже пройшло, на жаль, дуже багато, більше 50-60 країн світу. І підтверджую, чи, власне, підтримую думку про прискорення і більше звернути більше уваги на так звану альтернативну, особливо біо- і вітрову енергетику, які можуть частково покрити і задіяти ті резерви, які, власне кажучи, мало сьогодні коштують, і вони є в нас, умовно кажучи, сміттям, але можуть дати нам економічний вигід, результат, і в тому числі ту ж електроенергетику, біогаз і інші речі. От мені здається, що область, оскільки зараз формується
проект перспективного плану розвитку до 2020 року. Він є опублікованим, здається, на початку січня ось на сайті обласної державної адміністрації. Потребує обговорення в цій частині і досить глибокого вивчення, наукових обґрунтувань, але, звичайно, швидко. Ми не маємо часу говорити і досліджувати рік чи там 2 роки, бо час іде, змінюються обставини, змінюється в тому числі клімат, в тому числі екологічна ситуація, економічна ситуація. Тому треба просто конструктивно зібрати фахівців, залучити тих, кого немає в нас на місці, ці речі погодити і починати працювати. Пане Любомире, коротко. Я коротенько сказав би таку річ. Ну, проти будівництва ось цих гідроелектростанцій. Дністер – річка гірська. В верхів'ї річка завжди руйнує, ну, скажімо, еродує. В середній течії вона переносить, і в нижній течії вона відкладає. Так що ж вона переносить? Вона переносить величезну кількість завислого матеріалу, який фактично вимивається з Карпат. Тобто ми будемо казати, що є такий показник, як модуль твердого стоку, він є доволі високим. Це значить, що за десятки років площі ось тих водосховищ, які ми створили, вони будуть занесені, замулені фактично. Тобто ми ніякого ефекту, скажімо, там з метра води, який буде над тим мулом, не отримаємо. Друга річ, яку варто сказати. Ось дивіться, як ми швидко почали економити газ, коли він став дорогий. Ми на сьогодні на чверть фактично зменшили споживання газу. Я думаю, що те саме ми можемо зробити і з електроенергією, якщо мудро до цього підходити і ось враховувати ті енергозберігаючі підходи. От. Ну і останнє, я все ж таки на тому стою, щоб при вирішенні будь-якого проєкту, реалізації будь-якого проєкту, ми дослухалися один до одного. Дякую. Дякую усім за участь у нашій програмі. Дякую глядачам за те, що нас дивилися. Сподіваюся, що усі ми зможемо прийти до конструктивного рішення і зробимо правильні висновки. Бувайте здорові!